У Львові підбивають підсумки Євро-2012. Рахують не лише туристів чи гроші, які вони тут залишили, але й збирають курйози, які трапились у місті під час Європершості. Бо вболівали іноземці за свої збірні дуже емоційно, а іноді й неординарно. Скажімо, росіянин так натхненно підкидав свою дружину у фан-зоні, що аж кинув її. Німецькі фанати, боячись не встигнути на матч, пробиралися на стадіон через паркан, хоча й мали квитки. Львів'яни обрали собі неофіційного талісмана Євро-чемпіонату Півня, який до того ж прогнозував результати матчів. А данські фани дуже вподобали львівських коней. Катаючись, вони витанцьовували просто в каретах, співали на ходу та розмахували біло-червоною символікою.